В останні роки, зважаючи на євроінтеграційний вибір України, суттєво зросла кількість охочих отримувати вищу освіту за кордоном. І тут однозначний лідер – Польща. Як правило, з Хмельниччини абітурієнтами польських вузів стають учні шкіл обласного центру, Кам'янця-Подільського та Городка. Кам'янчанин Артур зізнається, за всяку ціну хоче навчатися лише за кордоном. Двоє його однокласників уже отримують освіту в польських вишах. Туди прагне поїхати і Артур. Вважаю, що там більше перспектив і ширший ринок праці. Лише у Люблінському католицькому університеті 60% іноземних студентів – українці. З України є керівники гуманістичні, керівники спорту. Найчастіше студенти з України обирають для себе факультети гуманітарних або суспільних наук, вивчають іноземну мову, історію. Навчаються українці також на факультеті математики, інформатики та ландшафтної архітектури. Серед багатьох причин такого вибору, а це престижність, можливість працевлаштування у Європі, тощо і фінансова сторона питання. Наприклад, освіта у кількох навчальних закладах Польщі дешевша, аніж оплата контрактної форми навчання у деяких українських вишах. Проте проживання нашого студента за кордоном плюс оплата навчання може обійтися у чималу суму його сім'ї, каже пан Володимир. Свого часу його онук теж мав бажання стати іноземним студентом. Та не судилося, в родині не було такої фінансової змоги. На черзі молодший онук Артем. Я хотів би, щоб в Україні, але при цьому я би освіта була краща, ну, і щоб ціна відповідала якості, то було б краще. Пан Андрій хоче, щоб його син Микита навчався за кордоном. Вузи Западної Європи. Там краще образування дають, набагато краще. Проте з висновками про якість вітчизняного та закордонного навчання освітяни радять не поспішати. Мовляв, наші класичні національні виші дають відмінні знання. Щоправда, тим, хто хоче їх отримати.